зараз велика кількість українців взагалі не спроможні. Це платіжки приходять такою ціною, яка навіть зарплата не може покрити, чи пенсії, чи зарплати не можуть покрити ті платіжки, які приходять до українців. Була нарада створена для, ми сподіваємося, що найближчими днями ми зможемо знайти компенсатори, які зможуть компенсувати різницю між фіксованою ціною 6,99 і ринковою ціною, яка зможе, ну, ці компенсатори повинні бути, і дуже вимагаємо компенсувати з місцевого бюджету, так? Ні, ні в якому разі, тому що завдання там є і керівництва, і бажання багатьох покласти цю різницю на місцеві бюджети. Можу сказати, що це приблизно буде, якщо вони зможуть покласти, це, ну, приблизно до запалений сезон 4 мільярди гривень тільки в місті Києві. Непідйомна ціна, яка зможе привести до банкрутства теплопостачальних компаній, комунальних підприємств.